Привіт, друзі! Сьогодні я хотів би з вами поділитися таким своїм досвідом, адже я проживаю уже на території Польщі понад 2 роки і, в принципі, працюю в сфері працевлаштування і стикаюся з різними типами людей і уже щось розумію про те, як вибирати, наприклад, професію для того, щоб в майбутньому, наприклад, не потрапити в якусь халепу або ж просто коли робота може не підійти. Ну що ж, поїхали! Друзі, а перед тим, як ми розпочнемо, то хотів би вам знову ж таки повідомити, що поки що немає інформації відносно відкриття кордонів, а саме зняття на території Польщі або ж будь-якої іншої країни Шенгену самоізоляції в 14 днів. Наразі моніторю, очікую і якщо щось з'явиться, я обов'язково зніму для вас відео. Ну що ж, переходимо до пункту. Перший пункт я назвав «Знайти роботу». Ту, яку я зможу виконувати. Тому що, друзі, багато людей, і, в принципі, я колись так робив, коли ми телефонуємо і у нас запитують, а що я вмію, який ми маємо досвід, то людина каже, що досвід у мене невеликий, але я вмію робити все і швидко вчуся. Цього робити не потрібно. Потрібно казати реальну правду і реальні позиції, на яких ви колись працювали, і як у вас виходило це зробити. Чому це потрібно робити? Тому що ви зекономите і свій час, і роботодавця, який прийме вас на роботу до себе. Тому що, якщо вам робота потім не підійде і вам буде важко, то вам потрібно буде витратити кошти для того, щоб змінити роботу. Плюс, якщо у вас буде маленький термін, вам буде важко це зробити, і гроші стоять завжди на першому місці, в принципі, усіх. І всі питають за аванси. Коли можна отримати аванс? Коли я, наприклад, був би роботодавцем і чув таке, коли мене відразу питаються, ще не пропрацювавши жодного дня, коли я отримую аванс, то яку б ви дали відповідь, друзі? Можете написати про це в коментарях. Я думаю, щоб людина вже боялася брати такого працівника на роботу, адже він може відпрацювати, взяти аванс і поїхати собі далі. Другий пункт – це вибирати зарплату, яка є середньою на ринку. Тому що, друзі, якщо ви бачите конкретне оголошення в інтернеті, і ви можете написати там ще коментар до цієї роботи, і написати, що ця людина, яка рекламує цю роботу, або ж це є справді роботодавець і рекламує свою роботу, так, він будував свій бізнес, можливо, роками, і у нього є така зарплата, можливо, нижча, як у нього в конкурентів. Тому завжди можна співставити різні типи пропозицій на роботу, так, з подібними умовами, і просто вибрати собі середню, щоб не попастися на високі зарплати, де взагалі можуть потім вираховувати за різні моменти. І взяти собі середню, і там вас точно не обмануть, можливо так, бо все буває. І тоді ви вже собі можете вибирати цю вакансію і їхати туди працювати. Третій пункт – це, друзі, дізнатися абсолютно всі деталі про вакансію. Тому що я зустрічав таких людей на своєму шляху, які просто почули водій, ну і все, їду на водія, і вмієш їздити? Вмію, так, їздив десь там трохи, і він їде відразу. І це стосується не тільки водіїв, а будь-якої іншої роботи. Людина їде, і потім виходить, що робота не підійшла, або ж житло некомфортне, а людина хотіла окреме і так далі, і тому подібне, і хотіла мати зарплату конкретно в конкретне число, в конкретний день, хотіла мати безкоштовний робочий одяг, хотіла, щоб за неї доїзд домовлялися, допомогли з усіма документами, щоб можна було пізніше залишитися і постійно проживати в Польщі. Це не завжди є так. Є роботодавці, які дуже добрі і добре ставляться до всіх людей, хоча й не всі їх поважають за це і кидають хоч далі, і вони все одно продовжують ці ж роботодавці допомагати людям. Тому потрібно уточнювати всі деталі і крапка. Четвертий пункт – це гроші. Гроші, що за гроші? Коли ви їдете в Польщу, ну і ви берете мінімум, який вам потрібен, щоб до авансу прожити або ж до першої зарплати. Я знаю, що важко в теперішній час знайти десь гроші, але їх можна знайти, адже якби у вас сталася якась така ситуація безвихідна, що вам потрібно було б гроші, я впевнений, щоб ви їх знайшли. Тому, друзі, краще брати завжди з запасом, адже в світі ніхто не відмінив ще шахраїв, і вони існують, і вас можуть просто обдурити, і вам потрібно буде потім якось дізнаватися інформацію, що нелегко зробити, щоб перевести гроші з України в Польщу, або ж з цієї країни, з якої ви мене дивитеся.
П'ятий пункт – це не боятися, що вас кинуть, тому що якщо ви будете переживати, що вас кинуть, то вас обов'язково кинуть. Розумієте, те, про те, що ви думаєте, те до вас і притягується. Як я вже згадував про тих шахраїв, вище в сказаних пунктах, то вони все-таки існують і завжди будуть існувати в будь-якій країні і в будь-якій різній кількості, і завжди будуть дурити людей. Тому до цього також потрібно бути готовим, адже перевірити їх в наш час дуже важко. Вони міняють номери, акаунти, оголошення, назви фірм і тому подібне. Тому, друзі, потрібно просто не боятися, щоб потратити час, потратити гроші. Але коли ви вже знайдете свого роботодавця, то ви зможете або ж постійно в нього залишитися, або ж повертатися до нього при кожній можливості. Якщо ви покажете себе з хорошої сторони, то будь-який роботодавець буде чекати вашого дзвінка і буде готовий вас чекати, якщо ви нормально з ним попрощаєтеся і скажете, що приїдете. Тому, друзі, я вам рекомендую з власного досвіду, тому що я за свої роки дуже багато зустрічав різних роботодавців, і добрих роботодавців мало, але вони є. Тому якщо ви вирішили їхати в Польщу на роботу, то рекомендую брати до уваги всі ці 5 пунктів, які я вам назвав, і у вас буде все добре. Також ви можете написати в коментарях свій досвід або ж додати якийсь свій пункт. Я буду дуже вам вдячний за це. І також постараюся прийняти це до уваги. А наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд. Побачимось. До наступного відео.